Доброго дня, вітаю вас на курсі англійської для рівня А2. І сьогодні ми з вами поговоримо про дружбу, власне, про слова, які характерні для всього, що стосується дружби, про деякі ідіоми та вирази. І щодо граматики ми з вами поговоримо таку велику тему досить в англійській мові, як умовні речення, а саме розглянемо речення нульового, першого та другого типу. Тож давайте починати. Власне, перше, про що ми поговоримо, що ж таке умовні речення. Умовні речення – це речення, які здебільшого складаються з двох частин. І ми маємо в першій, то в одній з частин ми маємо умову, а в другій з частин ми маємо наслідок, якщо дана умова буде виконана. Власне, вони будуються здебільшого за допомогою певних умовних слів, які ми розглянемо трохи пізніше. І саме для початку я хочу розглянути умовні речення нульового типу. Вони є трохи інакшими, аніж інші. Чому? Тому що здебільшого, якщо ми кажемо про такі умовні речення, то ми кажемо про певні наукові факти або ж абсолютно підсвідомо зрозумілі речі. І саме тому в них як умови, так і наслідок будуть абсолютно однаковими в однаковому часі, це саме в present simple, дуже рідко в present continuous. Наприклад, if you add 2 and 2, you get 4. Якщо ти додасиш 2 до 2, 2 і 2, то ти отримаєш 4. Власне, частина if you add 2 and 2, якщо ти додасиш 2 і 2, є умовною частиною. І наслідковою частиною, відповідно, є you get 4. Ти отримаєш 4. Тобто умова і наслідок. Однак, оскільки це є одною з простіших математичних формул, таке речення відноситься до нульового типу умовних речень. І в обидві його частини у презентації. Ще один приклад. If people eat too much, they get fat. Знову ж таки, якщо люди їдять забагато, вони повнішують, стають повними. Відповідно до цього, умовною частиною є if people eat too much, якщо люди їдять забагато, і they get fat, вони повнішують, а це наслідкова частина. Знову ж таки, чому це саме нульовий тип умовних речень, тому що це само собою зрозуміло, тобто це спирається на якісь базові логічні зв'язки, да, причинно-наслідкові зв'язки, і ми не треба бути якимось там, не знаю, Вангою, аби це зрозуміти. Це такі прості істини, життєві, да. Останній з прикладів там це babies cry if they are hungry. Немовлята плачуть, якщо вони голодні. Власне, if they are hungry, якщо вони голодні, це є умовна частина речі. А babies cry, тобто немовлята плачуть, це вже є наслідкова частина. Тобто це те, що ми отримуємо, якщо дана умова виконується. Якщо умова, що діти голодні, виконується, вони плачуть, як наслідки. І знову ж таки, це одна з простих істин, і тому ми використовуємо present simple і zero conditional type. Тобто, давайте підсумуємо. Умовні речення нульового типу, вони стосуються наукових фактів, певних само з собою зрозумілих істин, тобто того, для чого нам не треба взагалі замислюватися чи якось звіряти інформацію, так? То це само собою зрозуміло. Це як, не знаю, якщо ти розмовляєш українською, то скоріш за все, ти українець,
або ти з України, да? Це таке простіша, одна з простіших, і то тут деякі можливі варіації, але все ж таки, українська мова це не стільки поширена, щоб її просто хтось вчив без потреби, та? Тобто не маючи жодних зв'язків з Україною. От саме тому це може бути zero conditional, можуть бути певні, не знаю, якщо вода кипить, тоді в ній 100 градусів за Цельсієм, ось якось так. Це все будуть умовні речення нульового типу, тому що це певні або наукові факти, або само собою зрозумілі речі, які основним відмінністю буде те, що обидві частини, як умовна, так і наслідкова, вони будуть саме present simple. Дуже-дуже рідко це може бути present continuous, однак це майже виключений цей випадок. Давайте йти далі, і саме зараз ми з вами розглянемо conditional words, власне, умовні слова. Вони відокремлюють, за допомогою них можна зрозуміти, де умовна частина і де наслідкова, і взагалі. Умовні слова, вони, власне, і вказують. If, наприклад, якщо, when, коли, unless, якщо ні, то, або незважаючи на, as soon as, як тільки, until, до певного, наприклад, моменту в часі, before, перед, і after, після. Власне, після них частіше за все ми перше будемо вживати, не будемо вживати майбутній час, ну, трохи поговоримо в подальшому, чому ми його взагалі будемо вживати. Ось. І можуть бути навіть не ці слова, однак дуже схожі. Тобто ті, які можуть вказати нам на певну умову чогось. Тобто, якщо ти помив руки, да, ти можеш йти снідати. Або ж коли вигляне сонце, ми підемо фотографуватись. Або як тільки він зробить домашнє завдання, він зможе, не знаю, піти пограти в футбол. Або ж перед тим, як він вийде на вулицю, він має надягти маску, рукавички і так далі. Тобто це певні умови. І, власне, схожі на них слова ми також можемо використовувати. Давайте розбиратися. У нас є first conditional, це перший тип умовних речень, на відміну від нульового, тут буде все трошки інакше. В нас є умовна частина, і в нас є наслідкова частина. Але перекладаючи з англійської на українську, в нас обидві частини будуть в майбутньому часі. Наприклад, якщо я побачу його, я скажу йому, що ти дзвонив. Я побачу майбутній час, я скажу. Однак, в першому типі умовних речень, після умовного слова, а власне в умовній частині, ми використовуємо present simple. Хоча перекладаємо майбутнім часом, а в другій частині, в наслідковій, використовуємо future simple. Власне, те, що я сказала, це буде так. If I see him, I see present simple, I will tell him that he called. Тобто, якщо я побачу його, if I see him, I will tell him. Це перше, if I see him, це умовна частина, так? І ми використовуємо present simple, а, власне, наслідково. Використовуємо future simple, і це I will tell him that you called. Я скажу йому, що ти дзвонив. Далі, те саме з запереченням. Дивіться, завжди в нас буде в умовній частині present simple, в наслідковій future simple. If it rains, I won't go to the museum. Якщо буде дощить, хоча в англійській ми це кажемо if it rains, present simple, якщо дощитиме, та? Умова. I don't go to the museum, I won't go. Я не піду до музею. Це наслідкова, яка в
майбутньому ф'ючерсі. Наступний варіант – це if I prove that it's not a stupid idea, I will be famous. Умова. Якщо я доведу, що це не погана ідея, не дурна ідея, я буду відомий. Або прославлюся, так? If I prove that it's not a stupid idea, це умова. І відповідно тому воно в present simple. А I'll be famous, тобто I will be famous, я буду відомим. Це наслідок можливий, якщо умова буде виконана. Та? І він, власне, у нас буде future simple. If you miss the train, you won't be able to complete with others. Якщо ти пропустиш, ну, спізнишся на потяг, ти не зможеш компіт змагатися з іншими. If you miss the train, це в нас умовна частина, тому present simple. Та, і won't be able, не зможеш змагатися, це можливий наслідок, якщо дана умова виконається, і частина є наслідковою, тому ми використовуємо future simple. Думаю, це взагалі дуже легко. Однак, треба що розуміти. Ми кажемо про... Ми використовуємо цей перший тип умовних речень, коли ми кажемо про певні реально вірогідні події в майбутньому. Тобто, якщо я побачу, скажу, якщо... Ну, тобто, це те, що реально можливо. Тому, на відміну від першого, типу, в другому, типові умовних речень, ми з вами спілкуємось про те, що могло б бути, але не сталося. Наприклад, якби я мав досить грошей, я б купив великий будинок. Це той умовний спосіб, та, який ми знаємо з української мови. Власне, якщо ми кажемо, ми будуємо речення в конструкції другого типу, в перекладі, якщо б в мене було досить грошей, це означає, що в мене їх нема. І в мене їх не було. Однак це такі наші бажання на тему. Дуже часто у другому кондиціоналі замість нього ми можемо зустріти вирази I wish I had a big car, a new car. Я б хотів мати нову машину. Зрозуміло, що я її не маю. Ось такого плану це будуть всі речення в минулого, в другому кондиціоналі, або його дехто називає минулим. Власне, як ми його формуємо? В умовній частині ми використовуємо past simple. Якщо в нас першому був present simple, то тут буде past simple. І відповідно у наслідковій ми будемо використовувати future in the past, то минулий і майбутній час замість майбутнього простого. Тобто, наше речення це якби я б купив, умовна частина if I had enough money, past simple, I would buy a big house, я б купив, future in the past, I would buy. А власне, наступний приклад, та, який ми можемо дати, if I proved him wrong, they wouldn't love at me. Якби я довів йому те, що він не правий, вони не сміялися б з мене. Тобто ми вказуємо певну умову, яка не здійснилася, і потім кажемо про певний наслідок, який не здійснився через те, що не здійснилася умова. Якось так. І тому умовною частиною в даному реченні буде if I proved him wrong, і тому ми використовуємо past simple, а власне наслідковою буде they wouldn't laugh at me. Вони б не сміялися наді мною. І використовуємо future in the past. Next example is if he had her number, he would call her. В перекладі, якби в нього був
її номер, він би їй зателефонував. Однак, оскільки, і ми розуміємо, так, що в нього немає її номера, тому він їй і не зміг зателефонувати. Однак це така паралельна реальність, вірогідність. Так? Тому умовною частиною буде if he had her number, і вона в past simply виконана, а he would call her, це, власне, наслідкова частина, і вона виконується за допомогою future in the past. If I were lucky enough to be on a date with you, I would tell you anything you wanted to know. Як би це перекласти, да? Якби я був досить щасливим, ну, в плані везучий, да? Для того, аби піти з тобою на побачення, я би тобі розповів все, що тебе цікавить. Однак, оскільки він не досить такий везучий, він не пішов на побачення з цією дівчиною, він їй, звичайно, нічого не розповів, що їй цікаво. Тобто, умовною частиною в даному реченні є if I were lucky enough to be on a date with you, і тому в нас past simple виконується, власне, в цій умовній частині, та, і ми бачимо I will. До речі, це ще одна особливість умовних речень, частіше за все, в second conditional, то це дієслово be в минулому was або were, однак ми частіше за все будемо використовувати were, наприклад, з I, навіть з he чи it, в second conditional ми можемо використовувати were, а не was. Ось. І наслідкова частина відповідно I would tell you anything you wanted to know. І вона, ми її створюємо за допомогою future in the past, то would плюс ті слова. А past simple, нагадую, це якщо ті слова неправильні, то це друга колонка неправильних дієслів або ж participle. Так називається, якщо ж дієслово правильне, то ми додаємо закінчення ed. Власне, в цьому немає вже нічого складного, однак, як на мене, це досить таки важливо знати, і ви можете це активно використовувати. Наприклад, коли ви кажете про свої плани, які не здійснилися, да, або коли в тебе питають, про що ти мріяв в дитинстві, ти можеш сказати if I там з дитинства в мене була там мрія мати будинок, та, і if I had enough money, I would buy a big house. Чи що б ти хотів зробити? Оце питання на what would you like to do if you were rich? І ти можеш цілком свідомо відповісти, використовуючи second conditional, можеш сказати if I were rich, I would travel around the whole world, or I would give a lot of money to the charity, or something like this. Це що б ти хотів зробити, або що б ти робив, або що б ти хотів, ну, все, що зв'язано з такими реченнями, найчастіше буде використовувати. Перший conditional, бо перший тип умовних речень, він використовується дуже часто. Починаючи від того, що якщо ти не даси мені там тест до дедлайну, та, ти отримаєш незадовільну оцінку, як це те, що ви можете почути від ваших викладачів, і англійською це буде if you don't send send to me your test till deadline, you will get awful mark. Да? Починаючи до того, що навіть в побуті, що там батьки або ваші співмешканці можуть сказати, якщо ти не помиєш за собою посуд, не знаю, готувати наступного разу їжу будеш собі сам. І це все умовні речення. Ми постійно, власне, живемо в умовних реченнях, так варто їх правильно конструювати, власне, в англійській мові. Я гадаю, що наразі це все, оскільки вони є не складними у вивченні, просто головне – це практика. Тобто навіть зараз ви можете сісти, або після уроку, да, сісти собі
написати мінімум 10 речень на перші тип умовних речень, 5 на нульовий тип, тому що вони дуже прості, тобто це такі наукові якісь, і 10 на другий тип умовних речень. І ви просто зможете потім прочитавши, зрозуміти, наскільки вона можете навіть особливо користуватися словниками, як взагалі вони потрібні, однак зараз, я гадаю, у вас все рівно є вже певний багаж лекцій, тоді ви можете просто сісти, написати їх. Це не обов'язково мають бути дуже такі великі складні речення. Так ви потім, прочитавши їх, можете власне відчути, наскільки ви зрозуміли це. Тому що якщо вам щось не зрозуміло, ви можете переглянути урок ще раз, та, і я більш ніж певна, що ви знайдете той нюанс, який залишився для вас непрозорим. Тож, а ми переходимо, власне, до лексики. І сьогодні тема в нас дружба. І ми поговоримо про такі слова, та, які найбільш дотичні до друзів, а власне, які види друзів є. Best friend. Ну, це зрозуміло, це найкращий друг. Close friend. А це дуже близький друг, близька людина, тобто це такий коло найближчих людей. А good friend – це просто гарний друг, типу, як гарний знайомий, ми іноді можемо сказати. A pal, в Британії, в Штатах по-різному називається такий, знаєте, як бро, то, ну, друг, скоріше, дружбан, як, ну, тобто це не такий, як просто friend-friend, просто такий mate, це такий друг, частіше за все ми з певної сфери життя, тобто, це може бути з роботи, або ж з класу, або ж з навчання, навіть часто, коли ми кажемо сусіда по кімнаті, ми його називаємо roommate. Та? Тобто воно якось спеціалізується певною сферою життя. Girlfriend, зрозуміло, це дівчина або ж подружка. Boyfriend, відповідно, це хлопець в плані зустрічань, та? Або ж просто друг чоловічого роду. An acquaintance, це не друг, а знайомий, такий гарний, непоганий знайомий. A companion. Companion, ну, колись компаньйоном називали, власне, спеціальну людину, яка жила, приглядала там за вами, та, як в давній Україні, там були економки, та, дворецькі і так далі. То компаньйонами називала так у Франції або ж в Британії, це людина, яка мешкала і приглядала за вами. А наразі компаньйон – це людина, яка просто поділяє ваш погляд і загальні сфери ваших інтересів. Власне, є деякі ідіоми, які тісно пов'язані з дружбою, я б хотіла їх розглянути. Перше – це shoulder to cry on. Це означає хтось, хто готовий вислуховувати ваші проблеми. Наприклад, it's always good to talk to Hillary. She's so sympathetic. She's really shoulder to cry on. Це таке, у нас в українській мові та є таке плече, в яке можна поплакати. Ось це воно. А в перекладі нам, наприклад, завжди гарно поговорити з Хіллорі. Вона така sympathetic, означає емпатична, бо ж в плані розуміє та почуття, співпереживання, співчутлива, да, вона дійсно вислуховує мої проблеми. See eye to eye, це означає погоджуватись з кимось. Однак, частіше за все, це використовується в такій десь такій негативній формі. Наприклад, they don't always see eye to eye on politics, but they are still a great friends. В перекладі, вони не завжди погоджуються один з одним щодо політики, але вони все ще гарні друзі, чудові друзі. No love lost. Тобто
любові не залишилось, та дослідно однак значення це означає не погоджуватись, разюче не погоджуватись з кимось. Наприклад, they used to be best friends, but they had a huge fight about money. Now there is no love lost between them. Вони used to, взагалі це звичка та якась, або ж те, що було. Вони були гарними друзями, але мали велику біку через гроші. Зараз немає жодної згоди між ними. Ну, тобто означає, що вони не спілкуються. Hate someone's guts. Означає дуже сильно не любити когось, прям ненавидіти до того, що я прям не можу стерпіти. They fell out and now she hates his guts. Вони розсталися, і зараз вона його ненавидить. Ось це ось воно, не може стерпіти навіть. Продовжуємо. Clear the air. Власне, почистити повітря, та дослівно, в значенні це означає, що домовитись з кимось, поговорити, та, або прояснити певну ситуацію, яку до цього не розглядали, або якось не хотіли обговорювати, уникали обговорення щодо неї. Саме. I hated the way he kept borrowing things without asking me, but we had to check about it and clear the air, so now he knows to check with me first. Я ненавиджу, коли він, те, що він продовжує позичати речі, не питаючи мене, але ми поговорили щодо цього і прояснили, тож зараз він знає, що треба спершу запитати, перевірити. Ось в такому. Bury the hatchet. Це означає, знаєте, закопати костичку, ну, цю причину, так? Це означає перестати битися або ж сваритися. After years of arguing about politics with my dad, we finally decided to bury the hatchet and stopped trying to change others' opinions. Після років сперечань щодо політики з моїм батьком, ми врешті вирішили перестати сваритися і намагатися змінити думку один одного. Patch up our difference. Означає укласти певну домовленість, або ж домовитись про щось. I used to fight a lot with my sister. My mom would always make us apologize and patch up our differences so that we would be friends again. Я звик битися з моєю сестрою. Моя мама завжди змушувала нас вибачатися і домовлятися, так, що ми знову були б друзями. Through thick and thin. Це таке, знаєте, як в українській ми можемо сказати, через воду, вогонь та мідні труби, це воно. То, люди, які пройшли дуже багато як поганих часів разом, так і гарних. They have been friends for 20 years. They have had a lot of fun over and the years, but we was unemployed after university and she was very ill for a long time recently. They have really been through thick and thin together. Вони вже друзі 20 років. В них було багато смішних моментів протягом цих років. Однак він не мав роботи після університету, а вона була дуже-дуже хворою довгий час нещодавно. Вони реально там пройшли і в згоди, і не в згоди разом. Ось так. Це таке, ну, як на мене, це ідеоми, які ви можете використовувати у щоденному житті абсолютно легко і невимушено. Let's go.
власне, треба якщо ми кажемо про певні словосполучення, треба розуміти, як правильно використовувати. Наприклад, to make friends, тобто це стати друзями, так? Make friends. Наприклад, they made friends when they were children. Вони почали дружити, коли були дітьми. Власне, make friends дуже важливо, тому що дуже багато і дуже часто помиляються і кажуть do friends. Ні. Правильно make. Власне, це означає почати дружити. Бо взагалі дружба почалася. Наступний. To be friends with. Це означає, що конкретно зараз ви з кимось дружите. Наприклад, they are friends with Donnie and Rachel. Вони дружать, да, з Тоні і Рейчел. Lose touch with. Це означає не бачитись з твоїм другом протягом дуже великого проміжку часу. Наприклад, I lost touch with Julie after university. Я втратив там зв'язок, да, з Джулією після університету. Або, до речі, lost touch, воно може використовуватися як припинити спілкуватися в цілому, да, і якби не дружити. Тому що як антонімом до цього є keep in touch, і означає воно якраз таке зберігати зв'язок, да, бути на зв'язку і так далі. Або ж lost touch може означати, що саме перестати бачитись фізично, однак там переписуватися і так далі. Наприклад, I lost touch with my best friend from Odessa, but we are still emailing and texting each other. То ми не бачились вже протягом великого періоду часу з моєю подругою з Одеси, однак ми продовжуємо переписуватися поштою та смс-ками. Наприклад. Далі. Є різні значення досі там, для того, як можна писати друге, да? І, власне, іноді це значення воно саме в описі друге воно можна бувати трохи інакшого, аніж ми звикли. Наприклад, fun, те, що сміх та якийсь веселощі може означати good company, гарна компанія. І, наприклад, I like being with Sally because she's good fun to be with. Мені подобається бути з Sally, тому що вона гарна компанія, буде з кимось. Крім того, funny загалом може означати як щось, як смішне. Наприклад, те, що може розсмішити. She's funny girl and she makes me laugh. Вона смішна дівчина, і вона змушує мене сміятися, наприклад, так? Або іноді це може означати дивний. I think there is something funny about Jane. Мені здається, тут є щось дивне про Джейн. Іноді всім відомий нам дієслово love, що означає сміятися. А в якості іменника може використовуватися, і це означає someone who is funny. Хтось, хто смішний. Johnny is a laugh. Це означає, що Джон кумедний. Те саме з loyal. Loyal класично ми перекладаємо як хтось лояльний, та, просто, так? Да? А тут означає, що протягом великого періоду часу ви є друзями. Наприклад, she is loyal for 20 years. То ми дружимо вже 20 років. Вона дружить зі мною, да, вже 20 років. Is a guy. Ну, вона в значенні relaxed, відпочивши, так? Да? Або той, який на релаксі. Цілком воно і класично воно означає якийсь легкий непідйом, так? Ну, десь дуже схоже. Наприклад, I like him because he is a guy.
мені подобається він з ним спілкуватись, тому що він такий на релаксі. Ще одне. Easy to get on with. Це такий гарний вираз, що означає there are no problems. Бо все окей. Easy to get on with. All my friends are easy to get on with. Означає, всі мої друзі, зі всіма моїми друзями в мене немає проблем. Ось. З ними все гуд. Якось так. Давайте далі. І, власне, якщо ми кажемо про дружбу, зараз хотілося б сказати...